Вот прошли у нас уже переназначения, пройдут, вернее, в Министерство внутренних дел. Насколько вероятно они в Министерстве обороны? Так, вони можливі, але я не знаю, коли. Вас расценивают как одного из кандидатов, вы об этом знаете, вас постоянно спрашивают. Ирина Верещук готова стать министром внутренних дел? Ой, министром обороны. Министром обороны. Я понимаю, министром обороны. Так, я готова, але на це має бути воля військово-політичного керівництва нашої держави. Ви общались з президентом? Верховного командувача має бути рішення. Ні, ми не спілкувалися на цю тему. В чем нуждается армия Украины и вообще Министерство обороны в улучшении? Знаете, кроме каблуков, конечно. Так, звичайно. От якщо не відповідати іронічно, так, що каблуки є таким яскравим прикладом, бо насправді армія потребує сучасного підходу. Це мають бути люди з сучасним мисленням. Ми не можемо ретроградно йти вперед, дивлячись головою повернутою до Радянського Союзу і до тих лекал, які в нас ще залишились в армії. Армія дуже закрите середовище. У нас майже все під грифом секретно, дуже таємно, надзвичайно таємно. А насправді там проблеми, які ми намагаємося приховати. Так не працює. Якщо ми хочемо щось змінити, нам треба визнавати передовсім, що проблема є і що вона існує. А в нас дійсно величезні проблеми у армії. Ірина Андріївна, є така ситуація в українській армії, що у нас дуже багато небойових потерь, тобто воєнслужащі погибають. Теж приховуються і теж. Да, і як з цим боротися, щоб не було взагалі бойових потерь, тому що деякі небойові потери записують як бойові. Там величезна проблема, і зараз я не буду давати такі конкретні рецепти, тому що насправді немає, можливо, на це морального права, але ви дуже праві. Небойові втрати – це теж лягає на недопрацювання міністерства. Чому люди змушені так вдаватись до таких, що казати, кроків, як самогубство, так у армії, як вживання наркотиків, наркотичних засобів, чи алкогольне сп'яніння на бойових так постах, а потім трапляється те, що трапляється. Це питання до морально-психологічного забезпечення, так, до тих людей, які працюють над психологічним станом наших військових. Звичайно, небойові втрати є у всіх арміях світу, але ми воююча армія, і ми собі не можемо цього дозволити. Коли можливо ця відставка нинішнього міністра, знаєте? Спасибо.